почати втручання в американські вибори. Я розумію про те, що сьогодні дещо українська влада перебільшила з Манафортом, там, з Чорною книгою Партії регіонів, з втручанням в вибори, і це досить резонансно вдарило. То насчет этой переключателя хочу, да? Что он не переключается. Подержать? Не нормально. А, да. Можешь подержать только сбоку. Тогда скажу, что не переключается. Вот так понимаете. Угу. Что вот ничего не происходит. Вот так.